Зустріч заради успішного бізнесу. Аби порозумітися у найактуальніших та досі незрозумілих питаннях підприємницької діяльності, 9 лютого у малій залі Прилуцької міської ради зібралися представники бізнесу, посадовці міської ради та фахівці державних контролюючих установ та організацій. Були представники Держпродспоживслужби, податкової, пенсійного фонду, управління праці та соцзахисту, відділу економіки, представники центру підтримки підприємництва. Зустріч у форматі круглого столу у Прилуках відбулась вже вдруге. Перша ж була проведена рівно рік тому за сприяння депутатів міської ради. Цього разу ініціатором виступила місцевий підприємець Марина Паянок. Дуже важко зараз малому бізнесу, саме в малих містечках, де і в великих містах у мене дуже багато знайомих підприємців, тому що рік боротьби, він не минув даремно, ми всі згуртувалися, і малому бізнесу зараз дуже важко виживати. Питання, які піднімалися, це болючі питання для підприємницького середовища. Я думаю, не тільки міста і країни в цілому, це і використання РРО, це і податкові питання, це і питання до пенсійного фонду, щодо найманих працівників, щодо майбутнього самих суб'єктів підприємницької діяльності, коли вони вже стануть підприємцями. Це і актуальне питання сьогодення, це дотримання суб'єктами господарювання, які мають торгівельні заклади, заклади громадського харчування, законодавство, яке регламентує використання дезінфекційних засобів, інших засобів в період карантинних обмежень. Саме дотримання протиепідемічних заходів, згідно постанови головного державного санітарного лікаря України, стало одним із найобговорюваніших питань у ході зустрічі. Представники малого бізнесу вступили у дискусію із держслужбовцями Прилуцького міськрайонного управління головного управління Держпродспоживслужби. У зв'язку з ковідом Держпродспоживслужба почала робити рейди і почали перевіряти продуктові магазини. Так я вам хочу сказати, що постанова Ляшка номер 17 державного нашого санітарного лікаря, там же такі вимоги, що в лікарні таких вимог ніхто не виконує. Там же цей розчин, що обробляють руки, там повинен бути якось фірми, повинна бути якась сертифікат, там він стоїть 300 гривень. Ви розумієте, так не можна робити. Наші підприємці, вони з усіх сил стараються і роблять все це згідно законодавства. Ну потрібно якісь межі мати і потрібно входити якби в положення наших підприємців і захистити саме малий бізнес. Є моніторингова перевірка або ж обстеження, якщо точніше юридично. Це те, що проводимо ми зараз, оце в 20-му році з моменту введення в державі Україна, нашій державі, карантину по COVID-19. Із 600 об'єктів, які було обстежено, перевірено, ми направили до суду тільки 5 справ, протоколів для притягнення до відповідальності за грубі порушення вимог карантинних, наголошую, не санітарних, а карантинних міроприємств. Обговоривши найболючіше питання дотримання карантину, підприємці перейшли до вирішення паперових проблем. Зокрема, це зарахування стажу при несплаті єдиного соціального внеску та подання звітності з мокрими печатками. Без пояснень залишилися лише питання до Державної інспекції з праці. Відтак, зустріч робочої групи по легалізації зайнятості та дотримання трудового законодавства відбудеться на наступному тижні.